Усім миром. Хасиди в Умані збирають гроші на потреби бійців АТО. Власноруч вони встановили у місті спеціальні скриньки для пожертв. Збирають суто на потреби української армії. Грошову підтримку опісля планують передати волонтерам, аби ті придбали найнеобхідніше для військових на Сході. Ми повинні підтримувати українську армію, українську владу, український народ. Саме головне. Слава Україна! Україна – це дуже хороша синагога Раби Нахман. Є багато людей, поїхали в Уман Рош Ашана. Ти знаєш, немає проблем, Путін, стоп війна.